Селям алейкум, урметлі ділі-ділір. Добрий день, шановні радіослухачі. В ефірі Радіо Куреш, програма «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. Сили АТО вступили в бій з ворожими диверсантами біля Щастя. Один боєць поранений, повідомляє «Новий час». У зоні АТО поблизу населеного пункту Щастя Луганської області ворожа диверсійно-розвідувальна група намагалася здійснити прорив українських військових. Як повідомляє прес-служба Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, сили АТО вступили у бій з ворожими диверсантами, внаслідок чого один військовий був поранений. Нагадаємо, протягом минулої доби у зоні АТО було зафіксовано 25 обстрілів українських позицій з боку бойовиків. До Криму завезли майже 73 тисячі росіян, Генпрокурор України, повідомляється на сайті Крим Реалії. До Криму завезли 766 росіян. Про це 22 листопада на брифінгу, який транслював телеканал «112 Україна», повідомив Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Окупанти завезли до України приблизно 72 тисячі росіян, які заїхали на територію окупованого Криму. Це заборонено міжнародним законодавством. 2200 українських в'язнів у тюрмах та ізоляторах були примусово виселені для відбування покарання на територію Росії. Це забороняє міжнародне законодавство. Ті, можливо, дивні на перший погляд факти показують масовість порушень міжнародного права в багатьох сферах, починаючи від розстрілів, катувань, викрадень і порушення прав переселення чи переміщення засуджених, заявив Луценко. Він зазначив, що міжнародне законодавство забороняє змінювати демографічний склад на окупованій території. Тристороння контактна група сьогодні збирається в Мінську. У середу, 23 листопада, тристороння контактна група із врегулювання ситуації на Донбасі проведе засідання в Мінську. Як повідомила кореспондентові Укрінформ прес-секретар Кучми Дарко Оліфер, представник України у контактній групі Леонід Кучма відбув до Мінська. Леонід Кучма вилетів на зустріч тристоронньої групи до Мінську, сказала вона. За інформацією телеканалу «112 Україна», на сьогоднішньому засіданні контактної групи планується, зокрема, обговорити питання щодо відкриття КПВВ «Золоте» у станиці Луганській та звільнення заручників. У рамках гуманітарної підгрупи цим питанням будуть займатися Ірина Геращенко і Віктор Медведчук. Більше новин на сайті Куреш.Інфо. Це була рубрика «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. Програма виходить за підтримки Міжнародного фонду відродження. Залишайтеся з